Від зараз і на майбутнє. Тому, якщо, да, якщо тривога, будь ласка, якщо вам треба противукриття, приходьте. Значить, по практично, що сьогодні хотів показати вам. Так, загалом дивіться. Загалом ми маємо наступне. Перше за все, я додав, оновив тут відповідно до марки. Додав фінальний проєкт груповий на 30 балів замість заліку. Це задача від UNLP. По суті, вам треба буде розбитися на команди по 3-5 людей, придумати назву команди, обрати тімліда серед членів команди і заповнити ваш team composition ось по цьому посиланню. Давайте подивимося, що взагалі тут є. Це GitHub змагання. Яке було якраз в тому році. Ну, як бачите, взимку 88, на початку цього року, навіть. Задача взагалі яка? Тут в нас є два типа треки, дві концептуальні задачі, які можна вирішити. Це JSC only і JSC plus Fluency. Що це таке? JSC stands for Grammatical Error Correction або ж виправлення граматичних помилок. Тобто чисто такий трек, JSC only, або ж виправлення помилок плюс Fluency. Fluency безпосередньо дозволяє також якось переписувати речення в більш такому природньому варіанті, да, як native speaker українською. Да. Ну, ось є вам приклади. Ось переклад чисто граматичні помилки. Я йду до школи, я ходжу до школи, да, наприклад. Ну, англійською там це так виглядає. JSC плюс Fluency, існуючі ціни дуже високі, перші ціни дуже високі. Тобто, бачите, тут якби, в принципі, це контекстуально речення правильне, але більш коректно буде вважатися там теперішні ціни, наприклад. І тут так само: existing does not make sense, current prices sounds better. Такі дві задачі. Працювати будете. Ми це погодимо, але, скоріш за все, будете працювати на JC only, щоб було простіше. Хто захоче, може працювати на JC плюс Fluency, це, в принципі, не проблема. Можете там, да, тільки щось одне вибрати собі, одне з цього. Ну, типу, два треки точно не треба, одне. Там вже я на вибір даю, як хочете, так як і працюйте. Що тут є? Взагалі в репозиторії це описи задач. По даним, дані є UAJC, це якраз для цієї задачі для тренування. Датасет і опис датасету можна ось тут знайти. По суті, це якраз офіційний репо від Grammarly. І у вас тут є, ну, типу, як каталоги розташовані, да? Там JSC Fluency, JSC Only в фолдері Data. Є метадані, це типу CSV-шка. Якщо треба, це для чогось вам. Анотації, формат, який тут взагалі є по пунктуаціям, по орфографії, по спелінгу, помилки. Типу, яка помилка, де що є. Тобто, по суті, у вас буде речення і співвідношення, і відповідно до цього речення у вас буде якийсь набір помилок, які є в цьому реченні. Я так розумію, що це так працює. Fluency Related Errors теж. Тобто, може бути калька, може бути collocation, може бути повторення, може бути poor flow. Це якщо будете працювати на Fluency, стиль там або щось інше. Train Test Split теж до вас вже зроблений, що на трені ви тільки тренуєтеся, да? Всі тюнити моделі тільки на трені. Тест використовується лише для скорингу фінальної моделі. Не підлаштовуватися ніяк під тест, це важливо. Наступні секції, да, статистики. Ну, в принципі, бачите, що є для трейна 1600 документів, 30 тисяч речень, стільки-то авторів, стільки-то помилок. На тесті, ну, під тестом поменше. Ну і загалом, по суті, всього, це з Fluency. Чисто JC, да. Тут, в принципі, те саме, але трошки відрізняється. З точки зору речень, там трошки, походу, обрізані чи як. Ну да. З чим як працювати, можна там встановити UAGC ліпку. Взяти сетапити скрипт або заранити типу форсу, встановити, я думаю, розберетесь. По корпусу інтервати можна ось так, типу, викликаєте корпус, об'єкт, там JC only, да,
partition train. І все, у вас буде source, це source, там target, це target. Типу, як неправильно, як правильно, анотація, ну і meta-region, це який регіон України, ну, типу, мова, да? Київська область. Ну і в принципі, нотації, тут можна дивитися, як працювати з ними, те все. Да. Тут кошти знаю, не знаю. Да, це дата-сет, тут можна просто подивитися там дата. Ось у вас є JSON-only, metadata, train, annotated. До того завантажитися, це всі такі анотації, так це виглядає. Це source, це токенізовані, це таргети теж є. Типу, можемо в TXT-шник спробувати зайти, якщо воно пустить нас. Ну, да, ось таргет це, по суті, byte for friends. Ну, щось таке цікаве тут. Ну, якісь TXT-шки, коротше. Ну, тут, типу, розібратися, проблем з цим не буде. Тут ще раз скажу, що посилання на датасет ось тут, в репозиторії, в якому ми працюємо, в shared task. Дві основні директорії це JSON-only, JSON-Fluency. Да, ось тут в інфраструктурі ми тут докладніше розписано, бачимо. Є train і validation, да, uncorrected original data, є corrected data, train, target, DGT, це типа target. І validation data в M2 форматі. Два формати, це формат, який використовується в компетішнах CONLL і BA, теж на такі серйозні NLP треки. Ну, можете його потім подивитися. Да, external data, в принципі, можна і треба використовувати, якщо хочете кращий скор зробити. Ми, типу, в принципі, ми зробимо такий міні-компетішн, хто з команд краще впорається. Ну, типу, дата, у вас часу буде достатньо, щоб це зробити. Validation, test data. Така гарна, в принципі, я насправді скажу, що моделька, ось ця задачка, ось ця гарно моделює і роботу в команді, і роботу над компетішном, над треком, на хакатоні. Але, типу, більш в такому спокійному форматі, ви там можете використовувати будь-які архітектури, будь-які підходи, будь-які штуки. Зараз, ну, типу, завчасно це зараз розказую, щоб вже могли готуватися потрохи. Як евалюєте, то теж ви можете подивитися, там встановити якісь ліпки, які там вас просять. По суті, зарадити evaluation ось так, таким чином. Да. І метрики, в принципі, вам головне мінімізувати, ну, відповідно до метрик, да, ось метрики тут будуть true positive, false positive, F1, F0.5, да? Precision recall. Максимізувати precision recall вам треба, ну, тобто, щоб у вас було менше помилок різних. Ну, за submission поки не впертись. Загалом треба спочатку з даними і дивитися на метрики. За submission я потім скажу. Вот. Да. І ось тут, окрім цього репозиторія, є також ліночка тут here на Google Sheets, де є всі записані дисципліни студенти. Хто з вільних слухачів теж може, якщо хоче, сконтактувати, піти до когось команду. Команди я прошу зробити, розібратися на там, 3-5 людей, десь так було б оптимально. І тут вписати своє прізвище, ім'я, і вписати, якщо ви Team Lead, в дужках Team Lead, написати TL. В принципі, все. Дедлайну поки немає, тому що це не прям скоро не треба цим займатися, але чим раніше зробити це, тим краще. У задачі все. Далі. Друге практичне. Загалом давайте зразу скажу, на це мені треба. Загалом я вам скажу, що я не демонстрував цей альтернативний спосіб ну, роботи з лапками. Да? Якщо хочете, можете, якщо не хочете локально нічого встановлювати, можете працювати в колабі. Google Collab – це офігенна платформа, де у вас є безкоштовний CPU, GPU, TPU, і де ви зможете просто взяти, зайти в ваш Gmail аккаунт, нажати Upload, ось тут, choose file, вибрати якийсь ноутбук і, власне, завантажити його. Завантажити ноутбук. Тут давайте дивитися. Можна навіть тут попрацювати, подивимося, що буде. Зразу runtime скажу. Тут той самий Jupyter Notebook. Можна брати runtime, наприклад, T4 GPU. До речі, спробуємо це безкоштовно. Це є типу платні підписки. Хорошо. Запускаємо перший сел. Ось, бачите, зверху є connecting. Вона поки підключається, потім вона буде включати kernel.
Все, накопичило та четвертий. Бачите, є диск, RAM, все таке. Пішла екзекюція цього села. Імпортували версії. Torch, то все, Torch 2.0, нормально. Це я не впевнений, що мені потрібно, але ну, давайте спробуємо. Це я просто локально робив, у мене там ерори були, падали. Це завантаження даних. Це в цьому ноутбуці, практично тонько покажу вам. Попрацюємо з датасетом, який називається рев'юшки, ну, відгуки на фільми, на серіали на IMDb. Ось тут можна подивитися датасет. Come on. Да, ось тут можна подивитися на датасет, large movie review датасет, можна скачати в тарі чи в чомусь. Але загалом то 25 тисяч популярних рев'юшок для тренінга і 25 тисяч для тестінга. Ну от ми просто через Keras датасет викачуємо його, да. Викачуємо зараз датасет. Тут воно, в принципі, локально викачує, тому що, як бачите, тут є ось у вас диск memory 2678. Воно дуже швидко викачало. У мене локально викачувалося воно там секунд 6, дуже швидко. Так, path sequences. Ну, зараз воно не захоче. Давайте тепер спробуємо ось так. Добре, ми западали секвенси, взяли максимальну довжину і подивилися, що у нас вийшло. У нас YX, всі трейн-тести, всі абсолютно 25 тисяч, все правильно. Але тут є 25 фічей, як бачите. Мені цікаво, це то, що там взагалі є. Що в нас тут? ID array. Ясно. Ну, ми це ще побачимо, але давайте все ж таки заглянемо, що там під капотом. Без колонок. Воно потрібно нас, що я розумію. Хорошо. Подивимось, що тут взагалі є. Там 50 колонок, мені просто цікаво. Ага, ну от просто все щось дуже красиво закодовано. Ми поки не знаємо, що є що. Може, дисплей насправді можна міняти в пандасі. Але ладно, менше ну, просто у нас є, бачите, тут якісь, я так розумію. Можна, мені навіть цікаво, давайте подивимося швиденько. Можливо, там є більше деталей. Рідмі. Ну, загалом, да. Ну, там є якісь давайте поки що 50 предикторів. Це для прикладу, це не те, що вам треба буде для чогось. RNN моделі тренування. Ось це трошки інший вид клітини. Ми на лекції розглядали LSTM, а це GRU або ж Gated Recurrent Unit. Причому Gated Recurrent Unit, він пізніше трошечки з'явився, ніж LSTM, він трошечки вдосконалений і допомагає працювати з long-term dependency краще. По суті, що тут у нас є? У нас є схожі гейти. Як бачите, у нас є попередній стан, да, forget, тут forget має бути, але типу, він тут не зовсім правильний, ну, не зовсім ілюстрований, тому що він тут інакше працює. Це наш input gate, це output gate. І тут усілякі, власне, наші ці дві сігми замість трьох сігм. Та нич це на output, сігма на input і на це ж на forget, а це на input. По-моєму, так. Якщо чесно, я не пам'ятаю точно там дану архітектуру, але менше з тим. Тут в ноутбуці кастомний датасет, створений з Torch датасету, да? По суті, що ми тут просто передали x, y, це значить y train, x train. Get items просто забирання айтема по індексу, да? Повертання довжини. І сам датасет, це train був, да? Трейні тут є і need get length, тут так само need get length, і все те саме для тесту. Просто створили два датасети. Далі даталоудери теж. По факту, все, що треба, це створити ці датасети, викликати, да, ось ці екземпляри класу, да? А потім передати торчовські даталоудери. Передати датасет. Торчовський обов'язково. Batch size, по суті, 128, це звісно так гарно, не знаю, але менше з тим, 128, по суті, який ми будемо батч семплів за один раз обробляти.
випадку, ну, там зазвичай степень двійки, там 32, 64, 48, 256, там, або навпаки, менше, 16, 8. Створили дата-лобби, створили дата-сети. Єсть. Далі. RNN, рекурентна мережа, з одним леєром GRU, з такою плетінкою. Дивимося, як це все імплементується. Це не готовий типу. Взагалі, ця штука є, якщо ви пошукаєте в NLP бібліотеках, хлібах, там, TensorFlow, в тому ж вони всі імплементовані pre-made. Але тут, типу, просто це все from scratch демонструється, я демонструю вам. Загалом просто є Neural Network в PyTorch, чи модуль, NN-модуль, да? І ми просто від нього наслідуємося, да? Забираємо все, що є по ініціалізації, в ІНІ, да? Це правильний запис. Input dimensions, тобто який вектор, розмірність вектора на вхід, кількість слів, розмірність ембеддінга, захований, ну, типу, розмір прихованого стану, да? І девайс, чи будемо на відеокарті працювати чи ні. Це все ми передали, ініціалізували параметри, ембеддінги. Ми просто бачите, як кодується. Ембеддінги – це ембеддінг модуль від TorchNN від кількості слів до dimensional ембеддінгів. Ось так воно просто pre-made функція. Рекурентний шар, gated recurrent unit, теж є, бачите, він тут готовий. NNGRU, ви просто передаєте input size, це який ембеддінг на вхід, да? Той, що тут був, ми створили. Ось цей. І передати hidden size теж, як параметр. І далі у вас є dense layer. Чому? Тому що задача, яку ми розглядаємо, ще раз я повернуся до цієї штуки, то не буду її закривати. У нас ось о бінарна класифікація сентименту. Тобто нам треба визначити, який відгук, чи він позитивний, чи він негативний. І тому у нас є dense layer для класифікації, по суті. Він hidden size, той, що тут output, да? Він передає, мапить це все діло в два класи, 0 або 1. Ну і forward pass, як рахується, спочатку ми створюємо embedding нашого, ну, типу, вхідного батчу. Далі ми рахуємо hidden state, односоровий наш, да? H0. Це, по суті, ініціалізація вагів. Ми заповняємо масив одиничками, а масив буде розмірність мати в нас 1 на розмір нашого на batch size, тому що x, дуже не на batch size, а на цей на кількість фічей на 50. І hidden size це по суті hidden size, який ми задамо. Все це ми там кастуємо offload і переводимо цей тензор на нашу GPU. Далі. Ми проганяємо, ну, типу, ось RNN, self-RNN, GRU повертає там ще якусь допоміжну штуку. Нас цікаво тільки перше, типу, тапл з двох об'єктів. Self-RNN проганяє, да? На вхід у нас іде X, на вхід у нас іде H0, наш hidden state. Ну і, типу, сам батч. Нас цікавить оновлений батч. Далі ми дропаємо, вибираємо лише останнє значення з X по другій осі. І це відбувається насправді тому, що якщо ми згадаємо, як у нас x ініціалізовано, то x у нас буде... так, ми ембеддінги ми зашили, так, там повернули h0. Ну так, да, тут RNN проганяє через h0, h0 у нас має таку розмірність, то другий sign, то другий shape – це у нас якраз вектор із... Дайменшну кількості фічей. До останні забираємо, і по суті, після цього ми вже проганяємо наш лінійний шар dense, повнозв'язний, який мапить наш, ну, типу, наш X мапить в бонкачі в класи вихід. Да, тут щось пішло не так. Давайте подивимося. Є. Відеокарта є. Да. Що таке Max Length? Я щось не зрозумів. А ну да, да, логічно. Це якраз от кількість незалежних змін в X. Оті 50, про які ми тут говорили, 50. Пум-пум. Розмір ембеддінга 50, відповідно, скільки фічей, стільки тож ембеддінга вектора. Hidden size 10, це типу ad hoc. Ну, можна, типу, там якось вивести, це дізнатися як hidden size, але
визначати, але ми поки що беремо так. Кількість слів теж там, ну, я так розумію, можете навести, до речі, бачите, ну, показує 10 тисяч. 10 тисяч слів, learning rate початковий, це так початенько таке значення ставлять, типу 1 тисячна, можна менше, можна більше, бажано не більше. Кількість епох, скільки будемо тренувати. Це все гіперпараметри для тренування мережі. Далі модель, ми викликаємо нашу модель, класнет, називається дуже інформативно, дуже правильно, не можу так називати клас, класи мають бути завжди з великої літери. Я не можу це дивитися, тому я навіть перевизначу трошки. Нет, хай буде так. Кількість вхідних, розмірність вхідна 50, кількість слів 10 тисяч, embedding 50, hidden size 10. І все це ми кидаємо нашу GPU. Далі ми ініціалізуємо функцію втрат, ту саму кросентропію, про яку ми говорили. Softmax тут не треба, ну, тому що така кросентропія автоматично його apply. Оптимізатор, ну тут вони використовують в тому туторіалі, який я знайшов в тому ноутбуці. Вони використовують Adam, можна використати Adam, але краще тепер рекомендую використовувати SGD з warm рестартами, або просто SGD з моментом і нестеровим. Learning rate продається в оптимізатор, параметри моделі теж, для того, щоб його ініціалізувати. Тут просто NN кросентропідос. Прогнали. Да, о, тут у нас буде вже з чимось боротись, тому що бачите, тут щось йому не подобається. А там нет перейменували на велику літеру. Я зрозумів. Зараз. Ну, просто правильно. Що це таке? Да, ну, загалом все прогналося, скомпалася модель, да, тепер вона готова до тренування, визначені ваги. Ми можемо насправді в PaperChip багато є моделей, точніше, моделей для роботи з моделями дуже гарний інтерфейс, там можна подивитися Model Summary. Ой, тут не Summary, точніше, може, як вони. Хоч вона зробить простенька модель embedding, да, GRU 5010, а потім лінійний 10 фічей в дві. Ну, по суті, дуже простенький класифікатор. Тут що в нас? Тренінг кількість епох. Ну, там 30 епох тренуємо, да? Це у нас placeholder для лоса, тобто для втрат. Час модель, то як ми тренуємо модель, щоб моніторити і стакати їх. Потім просто забираємо з train loader batch, забираємо, ітеруємо, типу, наш тапл, забираємо ікси, це просто наше 50 незалежних змінних, 50 на 128. Тому що batch size 128, 50, тому що 50 свічей. Y це просто 128, 128-розмірний вектор, який має в собі лише одну колонку, і це нулик або одиничка. Хороший рев'ю чи поганий рев'ю IMDb. Забираємо і обов'язково, ну, тут long, типу, щоб не цей його. Не було ніяких втрат під час конверсії. Разом long int. Хоча я насправді перше таке бачу, але ладно. Ну і це обов'язково закинути на девайс, тому що вона має рахуватися на відеокарті. Бо якщо ми закинули модель на девайс, а тут у нас просто XY, да, цю лінії немає, то воно буде помилка, тому що на різних девайсах знаходяться батчі. Бо по дефолту ці штуки будуть на CPU, на процесорі. На відеокарті буде тільки модель. На різних девайсах, ну, типу складові, не працює. Ну, да, вони навіть пояснюють, але окей. Далі просто ми робимо інференс моделі один раз. Модель, ну, типу, моделька в дужках sample, це просто прогнати модель один раз на цьому екземплі. Отримаємо output. Далі ми рахуємо оце Y-шапочка, да, мовно кажучи, ми можемо тут Y-шапочка, це output. Саме що output в даному випадку. Ой, а що тут було? Ладно. Це ось так. Why true, why pred. Навпаки було, да? А що ще? Давай. Why output з Y. Хорошо. Да. Output це, по суті, наша Y circumflex, або ж те, що запротікувала модель на цьому бачі X. Y порахували, ну, то, що він у нас вже поданий, порахували з ньому, в нього кросентропію. Criterion. Це те саме кросентропія, звичайно, яка в лекціях ми розглядаємо.
І це наш лос, брати. Просто заапендали, забрали з лоса айтем, заапендали. Далі зробили зіроград, військовий оптимізатор, щоб оптимізатор зробив крок. Да? І далі ми прорахували backpropagation. Loss.backward. Ми просто прорахували, зробили backpropagation, а навели ваги. І потім зробили step. Це, типу, такі три частини, якщо ми пишемо це руками все, бо насправді можна це навчати просто завернуто, щоб все було в якійсь, ну кажучи, не слушай шаблони, а прямі штуки типові. Але тут просто я хотів, щоб ви подивилися, як це відбувається ну, типу, під капотом. Давайте запустимо, ну, далі просто принтимо лос на кожній епосі. Бачите, досить швидко пішла жара. Лос має падати в ідеалі, досить непогано падає. Можете так поекспериментувати, насправді це ноутбук я загружу теж. Падає, падає 30-та епоха, буде фінальна у нас, 1029-та, якщо по індексації. Тут ще падає, все ок, да, ну, нормально так підстав лос. Ну, окей, наприклад, все ок. І якщо все ж таки нам подивитися, як гарно працює мережа, ми можемо створити evaluation з допомогою точності. Точність тут хороший варіант, напевно. Хоча давайте подивимося. Щас, давайте подивимося. Мені чисто цікаво. Ігри Україн, да? Нет. Да. Так, давайте, что там у нас? CTF. Да, бачите, у нас тут таргети збалансовані. Що це значить, що у нас однакова кількість ну, типу цих відгуків і хороших, і поганих. В такому випадку використовувати метрику бінарної класифікації як точність. Хороша ідея. Взагалі є, ну, відповідні метрики там accuracy, да, це просто це true positive на all samples, на all threads, ні, на all samples, бачу, хай буде. Є там, боже, сірен є, це true positive, на true positive, false positive плюс true negative. На секунду. True positive. На true positive плюс... Нет. Так, погодите. Формула. Да, ТП на ТП плюс ФП, все. Все правильно. Ну, загалом, да. Це типу кількість помилок першого типу, type 1 error. Тобто, коли ми не хочемо, щоб модель помилялася, неправильно визначала якийсь важливий для нас клас, тоді ми вточимося в precision. Якщо нам треба робити, наприклад, це гарний use case, це, наприклад, якщо у нас якась там операція, да, треба діагнозувати правильного пацієнта, щоб не зробити щось зайве, нам треба максимізувати precision. Recall, це трошки інша метрика, це true negative на true negative плюс false negative. І це якраз метрика, яка показує type 2 error, це якби в нас була велика кількість грабіжників по камерам, да? Хай краще буде зайвий раз працювання false positive, але ми жодного грабіжника не пропустимо, а виключимо security. Тому, типу, така штука. Але коли, ну, це у нас, коли у нас дисбаланс класів, да? Також є штука, яка називається F1 score, яка, по суті, поєднує собі precision плюс recall, да? Це якби такий трейд-офф між ними. Трейд-офф між цими штуками, precision plus recall. Є також там rock-loop, да? Ну, але то вже таке. У нас тут тема машин навчання, але, в принципі, не завадиться надо, це точно. Ось я ставлю це все діло. Да, тому тут accuracy, в принципі, хороший підхід. Окей, допустим, мені подобається, що автори ноутбуку це зробили, але тут, в принципі, це простий. Тому що ми тут будемо робити? Рахувати accuracy для цього, для цієї модельки, яку ми ще не навчили.
Ми просто створюємо два там плейсхолдери, да, для правдивих значень і для, ну, типу, для справжніх лейблів, і для того, що модель видасть. Тут важливо робити інференс з допомогою поручного град-декоратора, тобто, щоб у нас не було зміни градієнту під час інференсу, нам це не треба. XY посвітуємо тепер вже по тестовому датасету, по лоудеру. Забираємо так само. Ну, тут вони блонк кастують, YXF device, да, бач семплів і бач лейблів. А от тут, по суті, Torch NN є така штука, як Torch NN Functional. Ось вона, це якби один із інтерфейсів в PyTorch. Звідти можна забрати функцію softmax, яка нам треба для конкретно для того, щоб знати значення логітів, перевести в probability. Проганяємо модель на іксах. Забираємо найбільше значення. Max 1 це по факту argmax. Argmax від softmax. І тут вже останній. Да, ну, тут Max 1. Ні, точніше не так. Це Боже. Я не скажу, що це насправді потрібно, але ладно. Ну так, да, тут ми забираємо останні значення, тому що вони розташовані в порядку за останнє probability. І в кінці просто переводимо, обов'язково робимо decoupling. Decoupling – це перевід лейблів під час такого інференсу назад на процесор, щоб швидше рахувати. Типу Y-лейбл то CPU, і NumPy, так само, да, ну і це у нас буде наш prediction. Y-пред, да, це то, що модель видала ось тут, outputs. Ми забираємо теж назад на CPU, в NumPy і теж в list. Потім у нас буде два лісти, мовно кажучи, там, скільки там у нас тест-сет, теж 25 тисяч. У нас буде ліст 25 тисяч. І один, і другий з правдивими значеннями і з предікшенами, ми просто порахуємо між ними різницю з допомогою SKLearn Matrix Accuracy Score. Ось така штука. Ну, давайте подивимося, що нам тут буде, десь приблизно так чи не так. Implicit choice, ну, якийсь warning. Ну, да, бачите, так само, як і там, в принципі, було майже 60%. Ну, окей, для такої простенької моделі, як тут. Ми можемо насправді там подивитися. Я думаю, це навіть в розрізі. Чи можемо ми, наприклад, подивитися щось інше, крім accuracy? Мені цікаво. Ну, і можна. Конфірм метрикс, подивитись хочу, мені цікаво просто. So many titles, подай. Да, дивіться, ну насправді видно чітко, що по 7000 правильно predicted. Тут теж 7500-7400, але LSQ більше. Ну, це насправді головна діагональ конфіжн матриця, це типу матриця статистична, яка зрахує все, що пов'язане з пресіжном, з реколом. Ось тут, де там, може, я писав десь. Писав? Да, все, що там пов'язане з метриками, мовно кажучи, воно обраховує. Єдине, що вона така більш така статистична плуга. І щоб подивитися, що тут взагалі відбувається, тут у нас, наприклад, false positives, тут у нас false negatives. Тут у нас true positives, тут у нас true negatives. Тобто головна діагональ матриці це правильні кваліфіковані семпли. Ну, типу, да, 60%, окей. Для простої архітектури, що тут зображено, насправді, де там в мене було short view. Ось у нас є, по суті, ми беремо вхід embedding, втискаємо все, типу, втискаємо в embedding, потім GRU. Клітинка, яка ще робить стискання і там інстракцію інформації, потім лінійним слоєм перекидаємо класифікацію. Це досить непогано, насправді, напевно. Дуже просто, дуже непогано. Да, якось так. Можливо, є якісь питання по тому, що зараз показав. Вивантажувати ноутбук. Вивантажувати ноутбук. Тут можна було в PyScript або в IPYNB зразу, в PTF не можна, але дуже удобно працювати, якщо не хочете водитися тут, встановлювати все локально.
Питання по збереженню стану. От ми не тренували, і коли ж ми перезапустимо, треба буде заново тренувати, виходить. Можна якось зберегти, ну, натреновану модель. Звісно, модель зберігати дуже просто. Якщо у вас модель все затренована, тут насправді можна зберігати модель. Да. У студії є команда torch-save. Передаєте об'єкт моделі, модул, але передаєте назву, наприклад, IMDb. GRU, GRU one layer, GRU one layer, ну, якось так, мені не подобається, one layer, і там performance теж 0.6 точка, далі розширення чекпоінта PyTorch, це звичайно PT або PTX, звичайно PT достатньо. Можна також зберігати. Ну так, да, це якщо ми говоримо про PyTorch. Ну, в даному випадку саме фреймворк PyTorch, то проганяти цю команду, дивитися фолдер, ось з'являється у вас модель, да? Ви можете її вивантажити, можете її видалити, переназвати. Ось вона викачується. Давайте подивимося. Десктоп. Ну, важить вона 2 мегабайти, наприклад. Варто на 2 мегабайти і потім. Боже, як зараз зчитувати модель, потім модул. Не через торч, ну, можна подивитися, це PT. Просто зараз не скажу. Да, порч лоуд, все. Порч лоуд. Так само передати шлях. Ну, скільки у нас тут. Хоча я от сумніваюся, що тут директорія це нам треба, ну, давайте подивимося. Що ми зараз ну, да, ми зараз тут знаходимось, тому просто якщо передати назву, а я це передавав тепер руками. Що, Типу, давай. можна через знак питання CMD-шні, ну, типу, консольні команди виконувати. Да, через знак оклику. Ось знак оклику, так. Да, абсолютно. Тут дуже зручно. Це і тут, і в локальному ноутбуці, але якщо у вас Windows, то має бути Windows команда. Тут Unix команда. Модель, наприклад, я назву її модель 2. Давайте спробуємо після вже подивитися, що це будуть абсолютно різні штуки. Модель 2 є, да? І потім ми використаємо модель 2 для того, щоб прогнати її ось тут замість того, що у нас тут є. Модель 2. Угу. Тут. Ну, в принципі, давайте рахувати. Бачите, так само, абсолютно зовсім інший інстанс, ну, типу, інстанс, зовсім інший об'єкт загружений. Поміняв модель 2. Ось тут і ті самі результати. В суті, ось це називається checkpoint. PyTorch checkpoint. Зберегли просто команду torch save, завантажили torch load. Окей, дякую. Далі. Все, зараз вже, думаю, буду вас А от, відпускати. ну, може про це вже говорили, може я пропустив. Коли ми здаємо домашки, оцей ноутбук, він треба якось зберегти в ньому запущені клітинки, чи так? Ну, взагалі, бажано, так. Да. Ну, по суті, ви його проганяєте, у вас це працює. Ви його в такому ж варіанті, як він у вас зараз є, просто зберігаєте і підвантажуєте, і все. Ага, ну окей. Але так, да, але єдине, що я попрошу, якщо якісь dependency, типу там. Хоча насправді dependency ж тут немає, у вас правильно в домашках, у вас тут все вже є, то я все маю, тому не проблема. Можете просто ноутбуки. Да, далі останній момент. Домашка 2. Швидко подивитися. Ну, взагалі, домашка 2 така чисто. На розібратися, у вас є такий великий txt-файл з різними іменами динозаврів. Да. Є також файл utils.py, який тут рахує softmax, які штуки, лоси, да, там, параметри ініціалізує. Вам тут нічого робити не треба з ним. Навіть backward. Навіть оцю штуку вам треба було закодити, але я це прибрав. Це хай буде. Є картинки, ну це типу, вам не треба. Це для ноутбука, що промальовувався. По суті, що тут у вас є? У вас є задача на датасеті, який я ну, ще не показував, той txt-шник.
створити навіть імена динозаврів. Ви будете працювати з РННками, будете використовувати ці built-in функції, тут у вас, в принципі, ну давайте так, чекайте. Може, я відкрию якось в колабі? Ні, не буду. Ну ладно. Я тоді просто покажу. Типу, виходить, як ми, ну, в речені слова наступне шукаємо. Тут ми будемо по буквах Да, просто, по буквам. Да, типу, бачите, створити абсолютно. слово. По character level будете робити композицію. Тут це кілька статистичні штуки. Тут вам показують, розказуються, типу, як дивитися там найпочасті символи, які зустрічаються по моделі. По моделі насправді, ну тут можна буде вам подивитися на РНН-ку, типу, да, на цю просту, що от у вас вхід звідси, тут операції, bias. Тут погано видно, я розумію, але у вас є, якщо що, референси там в інтернеті або в лекції. Все, що треба знати, да, у вас є датасет, то, що ми обговорювали, X, да, ці всі слова. У вас є тільки це насправді слова, це літери. І ігреки, це насправді у вас на кожному кроці є відповідна літера. Ну, типу, відповідна. YT, це типу, на цьому кроці це буде з наступного кроку X. Тобто вони повнозв'язні. Building блоки, да, також згадували градієнт семплінг, градієнт кліпінг, даруйте, для того, щоб не взривалися градієнти. Семплінг, це просто щоб нові слова утворювати. І тут про оптимізацію трошки почитаєте. Тут вам треба буде зробити кліпінг, заходити, по суті, як щоб вони не взривалися, відрізати всі градієнти ці. Да, ці. Тут перевірочка, по суті, просто проганяєте, у вас має співпадати з тим, що тут подано, власне кажучи. Ну, то, що тут, да? Семплінг, да, тут теж почитаєте чисто, як генеруються нові екзампли, як ви забираєте значення софтмаксів з попередніх кроків. Тут, в принципі, весь матеріал, який тут є, ми все проходили на лекції. Якщо якісь там питання, то ви, звісно, пишіть, але я думаю, тут немає нічого настільки математичного великого, оскільки закодити, ну, типу, ще ось функцію семплінгу. Власне, це по крокам розписано, як це робити, да? Тут теоретично, а тут вам треба буде зробити це практично. У вас є step 1, який ось тут є, і ось step 1, да? Step 2, step 3 і так далі, step 4. Step 1, спочатку треба one-hot vector зробити. Потім заасайнити, ну, типу, ініціалізувати апріав зміни як нулі, да? Далі, типу, створити індекси, список індексів пустий, і індекс ініціалізувати там мінус одиниці, наприклад. Це, типу, був перший степ. Степ другий, тут уже в циклі, да? Поки у нас не кінець текстового файлу, да? Ну, або поки там не каунтер 50, ви ініціалізуєте змінні, типу, да, альфа, ну, типу, альфа, z, y, відповідно до notation, який тут в рівняннях, ось тут, да, так само все робите, просто в NumPy, і все. Тут нічого складного. Це ви не трогаєте. IDX, тут, типу, семплите з функцією семплінга probability distribution, ну, тобто це просто індекс повертаєте, да? Потім ви аппендите індекс до індексів, теж не складно, я думаю. Ну і тут все, тут дописуєте вже вхідний символ, який йде на вхід, і відповідно засемплений індекс відповідного символа. Робите апдейт, тут, в принципі, все прокоментовано, тут кінець. Тут перевірка, от по суті, у вас має бути семплінг, да, отакі індекси і отакі керектери. От, в принципі, воно так виглядає. Далі, сама побудова моделі, щоб ви зібралися. Ми вже, типу, імплементували за вас функції forward пасу, backward пасу і анулювання параметрів. Вони всі є, але вам треба зробити функцію optimize, коли ви маєте x, y. Попереднє значення A, ну це нотично, побачите, про що мова, параметри і learning rate. Тут все, в принципі, є, що має розмірності, да, вам тут написано, які значення має приймати. Ви просто робите forward prop, все, одна лінія, да, одна строчка коду. Далі back prop в часі, те, що на лекції розглядали. Обрізаєте градієнти, да, це до цього ви робили, власне, функцію обрізання, ну, будете чітко робити обрізання ось тут. Ось цю. Кліпаєте, після кліпу все, анулюєте параметри, це кінець.
Перевіряєте, є певний output, просто дивіться, щоб він збігався більш-менш. Тренування моделей, тут, в принципі, у вас є функція model, тут розписано трошки, що до чого як. Функція model, яка просто приймає на вхід дані, приймає кількість символів, да, кількість ітерацій, кількість імен, всякі штуки, можете за них почитати. Все, що вам тут треба зробити, тут за вас, по суті, забираються вокаби, точніше, забираються параметри, ініціалізуються параметри, функція втрат, зчитується там файл, ставиться random seed. Оптимізація, оце вам треба тут трошки заповнити буде. Тут, по суті, треба зробити індекс XY, да, як забрати один тренінг example. Далі вам треба зробити forward, prop, back prop, leap. І апдейт. Отакий порядок. По суті, да, тут ви learning rate ще там да, задає, так, понятне діло. Да, тут все заповнили, окей. Далі, це вже не треба чіпати, там воно працює від цього. Тут насправді тут немає такого повноцінного evaluation, але тут нормально. Тут просто головне, щоб воно запрацювало. Щоб параметри ви забрали, тобто це модель, функція model повертає параметри конкретно. І да, це в принципі все. В принципі, все. Можете там потім поінферити модель, подивитися, як це робить, розібратися, погенерувати імена різні. Тут є ще додаткова інформація. До речі, це там одна з домашок Андрія Карпати, який колись насправді дуже багато контриб'юшн дав, як в курси, ну, в курси Стенфорду, курси по CV і по NLP. Тому да, да, працюйте. Якщо що, звертайтеся, буду радий допомогти. Ну, все на сьогодні тоді. Дуже дякую, що прийшли. Дякую за пояснення. Все. Сподіваюся, усі в безпеці, все нормально, бо там тривога відбій вже був, тому нормально. То в Україні, то в Києві, або ще десь там центральні. Тому так, да, все, всім гарного дня. Робіть домашки, зустрінемося через тиждень. Дякую, гарного дня.